Вітаю, друзі, добрий вечір. Сьогодні вівторок, 22 листопада. Сьогодні черговий випуск енергетичного фронту від Олексія Кучеренко. Як бачите, в таких нестандартних умовах їду додому, повертаюся з Києва після зустрічі з енергетиками, з керівниками, енергетичних компаній. Ну і, власне кажучи, зараз спробую пояснити, як я розумію ситуацію, яка нас очікує. Ну, в будь-якому випадку хочу вам порадити прослухати вчорашнє інтерв'ю пана Куртєва. Я вважаю його достатньо фаховим експертом на каналі пана Романенка, де Віктор Куртєв, такий агресивний, активний, але професійний, молода людина, він достатньо відверто розповідає, що він думає стосовно правди, неправди, стосовно готовності, неготовності української енергосистеми до атак. Вам буде цікаво, хоча б 10-15 хвилин подивитися. Я тільки що їду із зустрічі, я зустрічався з керівництвом приватної компанії ДТЕК, паном Тимченко, паном Сухоруком. Одразу хочу сказати, чому я попросив їх про зустріч, тому що, безумовно, хочу з перших уст послухати стосовно того, що відбувається саме тут, в Києві, в Київській області, в Київському регіоні, бо я не хочу слухати там, ну, якихось політиканів, дилетантів, там, інших там зашорених людей. Тут, в першу чергу, керівництво компанії послухати, від якої дійсно напряму сьогодні залежать ключові проблеми міста Київського регіону, та й не тільки, бо хочемо ми чи не хочемо, любимо ми чи не любимо, треба зрозуміти, що ДТЕК – це компанія, ну, яка друга сьогодні за масштабами в Україні, вона, на відміну від інших, вона є приватна, це є плюси, це є мінуси, але вона є, і вона сьогодні управляє об'єктами генерації, там не є сконцентрована в теплові генерації, ну, думаю, 80% генерації саме теплової, не є світло, вітер та сонце, яке вони сьогодні, ну, в поганому стані, хоча вітер лишився, сонце дуже постраждало. Ну і, безумовно, є оці мережеві компанії, так звані, які сьогодні ми всі з вами не любимо. Це ДТЕК «Кобленерго», ДТЕК «Київські міські електромережі», така ж сама компанія в Дніпрі, там в інших регіонах, в інших областях, до речі, інші приватні компанії і державні оці оператори розподільчих систем, так звані «Обленерго». І от мені цікаво дуже проаналізувати, як же воно це відбувається, що від цього залежить. Ну, одразу зустріч з Тимченком. Я його завжди казав, я вважаю його професійною людиною. Зразу хочу сказати, що хто не любить, хто любить акціонера, але треба ж розуміти, що випадкову людину на посаду своєї енергетичної компанії пан Ахметов, ну, точно не поставить. Ви ж розумієте, там так не буває. Це ж не держава, це в державному секторі можна поставити якогось умовного Вітренка, Коболєва, 8 років за ними спостерігати, за цими дурнями, давати красти. До речі, в мене інформація, що сьогодні в день в Лондоні побачили там Коболєва з Вітренком, вони десь сиділи в якомусь там пабі, курили сигари, я думаю, обговорювали, як же в них наверняка 100% спільні там схеми були побудовані виводу коштів, і їм зараз треба правильно подивитися коштами, які вони вивели з Нафтогазу за 8 років своєї успішної так званої діяльності. Що покаже аудит, що покаже правоохоронці, ну чомусь мені здається, що нічого не покаже. Це тільки такий акціонер, як держава, може дозволяти таким балбісам та авантюристам працювати на своїй компанії. Хтось зі мною пристроївся, я, до речі, їду 60 км на годину, а хтось не хоче обганяти. Будемо сподіватися, що це якийсь свій чоловік. Повертаючись. Пан Ахметов, як на мене, точно не такий акціонер, тому пан Тимченко, я його особисто вважаю одним з найкращих топ-менеджерів енергетичної сфери разом з Дмитром Сахаруком саме, ну, в Україні. І я
був би переконаний, якби знайшли можливість якось імплементувати їх на якихось посадах, на якихось умовах, залучити до управління державними компаніями, а може міністерством, я знаю на яких умовах, ситуація була би точно не те, що гірше, набагато би краще вона була. Бо там все ж таки є порядок, є розуміння, що такі інтереси акціонери, і є розуміння того, що красти не можна і категорично. Повертаючись. Що мені не дуже, ну, зрозуміло, що з паном Тимченком пішла дискусія навколо от його фрази цієї, яка обурила всіх. Я його запитав, Максима, що це була за фраза, хоча, як на мене, я її дослівно перевів з англійської, вона лунала так. Якщо у вас є можливість виїхати з країни і не споживати зараз, і не навантажувати систему, зробіть це буде дуже добре. Навіть якщо є можливість виїхати з міста на територію села, це так само добре. Вийдіть і не навантажуйте, перевантажуйте систему. Тобто, як на мене, достатня фахова фраза. Більш того, як мені відомо, навіть в офісі президента мовчки, і навіть не мовчки, дали сигнал, що браво Максима Тимченка, ви сказали те, що мусили сказати ми самі. Ну, в мене в цьому не було сумнівів, бо, по суті, до цього і Кличко щось таке хотів сказати, але в такій притаманній йому манері Цицерона, і міський голова Івано-Франківська, і голова асоціації, виконавчий директор асоціації міст України, всі так чи інакше говорили, що в цій системі є можливість їдти кудись, щоб не навантажувати перевантаження регіону. Це перше. Я не є адвокат, точно. Тобто Максим Тимошенко вигріб в Фейсбуці по повній програмі, став тимчасово або постійно ворогом народу, але я, Олексій Кучеренко, до цієї його фрази достібатися точно не можу. Бо, як на мене, я би був умовно, якби віце-прем'єр-міністром з енергетики, ну я би в першу чергу сказав, що шановні заможні українці, чим тут в котеджах, в Козині, або в Вишгороді, або в інших там містечках під Києвом, перевантажувати своїм споживанням енергосистему, бо споживаєте ви багато, ви мінімум там по 3-4 тисячі кіловат-годин на місяць споживаєте в своїх котеджах, а ціна на електроенергію, на жаль, для вас така сама дешева, як і для населення. Гривна 68. Розумієте? Дотована. Дотують всі, бідні в тому числі, щоб ви в своїх котеджах могли споживати 3-4-5 тисяч на місяць кіловат-годин. Так от, благаю вас, ви не бідні люди. Візьміть гроші, поїдьте собі там в той же Єгипет, або в ту же, не знаю, Угорщину, там, або в Польщу, або в Дубай. І не навантажуйте нам ту систему, і в результаті за рахунок одного котеджу можна буде дати нормальну електроенергію 15-20 родинам звичайним, розумієте, які споживають звичайну кількість електроенергії 150-200 кВт в місяць. От в чому суть, який посил намагався донести Тимченка. І він, до речі, мені так само дуже цікавий, бо Максим розповів свої бачення ризиків стабільності енергопостачання у випадку атак російських, а вони достатньо неминучі, на превеликий жаль. І дійсно, один-два удари, вони не будуть удари по обленерго, ви зрозумієте, будь ласка. Вони будуть або по підстанціях, а це Укренерго, або по генерації, там такі ж самі трансформаторні підстанції, автоматичні трансформатори, які дають можливість знімати потужність із станції. От якщо влучає туди, то на превеликий жаль генерація є, якої ледь-ледь зараз хватає, вистачає. Тобто всі станції можуть згенерити там приблизно 15 тисяч мегаватт, які потрібні сьогодні системі пікові години. Пікові, розумієте? Але на превеликий жаль, якщо цього немає, то якщо випадає та чи інша станція, то у нас дефіцит. Бо у нас ще 4-5 днів тому максимум, що станції могли згенерити, це 9,5 тисяч мегаватт. А ми в той час споживали вночі
11-12, а в день 15 тисяч. І ось ці 30-40% і треба було, власне кажучи, компенсувати. В який спосіб компенсувати? Просто тупо вимикати. По регіонах, по вулицях, по районах сільських, по областях і так далі. І я в цій ситуації чітко переконаний, і я переконав пана Тімченка, що цей графік має бути не енергетичний. Цей графік має складатися воєнною адміністрацією в кожному місті, починаючи з Києва. Енергетики там мають ставити другу печатку своїх технічних можливостей. І саме влада, саме воєнно-цивільні адміністрації мусять зараз визначатися, кому саме можна і треба давати електроенергію, а кого можна обмежувати. І це і буде функція влади, від якої вони поки що так дуже сором'язливо намагаються відсторонитися. Розумієте? Хочуть так, ми тут погуляти вийшли. Я до чого веду? Не для того, щоб один з одного перекидати відповідальність. І я порадив і міністру енергетики сьогодні Галущенка, і голові НКРКП Ущаповському, і найбільшій приватній компанії ДТЕК і іншим енергетикам, вам треба негайно узгодити всі позиції, всі протиріччя, які є у вас сьогодні між собою, але чітко вийти разом на якийсь нормальний прозорий брифінг і запевнити всю країну в одній тональності, в одній, так би мовити, посилах і фактах і аргументах, що людям не треба лякатися зараз, що ви будете робити все можливе, що від вас залежить. Якщо буде надійний захист ПВО, то ви забезпечите нормальне, більш-менш стабільне енергопостачання і енергозабезпечення українців, може навіть з відключеннями. Бо другу тезу, яку ми обговорювали сьогодні з Тимченком, на превеликий жаль, це те, що дійсно, якщо буде вражена енергосистема, жителям міст, в першу чергу, буде вкрай важкувато. Чому? Я про це вже казав і ще раз послухав від нього. Я нагадаю, що зі свого часу компанія ДТЕК управляла Київенерго, і вона знає, як побудована система не тільки енергопостачання, а й теплопостачання міста, і гарячого водопостачання, і водопостачання. При температурі мінус 10 градусів, одна доба, коли в місті немає електроенергії, і там не буде і тепла. За цей час не буде циркулювати насос, теплоносій, бо він під тиском він розповсюджується, відповідно не буде магістральний теплопостачання, відповідно не буде температури в внутрішньобудинкових системах циркуляції, відповідно і там остине теплоносій. Одна доба, мінус 10, і там треба негайно встигнути зливати воду. Бо якщо її не злити, то полопаються труби, ви розумієте, і радіатори, те, що було в Волчевську. Я запитав Максима: Максим, ви готові, ви обговорювали це з містом, там умовно, щоб і київська влада могла швидко це зробити, бо це ж навряд чи люди, кожний в своєму будинку зможуть швидко це зробити. Це ж треба 8500 будинків колективної власності, які можна в Києві управляються комунальниками. Він сказав, що не знає. От я завтра прямо буду цікавитися у Кличка Пантелєєва, наскільки готові комунальники в умовах такого екстримума, наскільки вони готові буквально за добу звивати систему наших будинків. Не дай Боже. Бо пояснюю, це не буде Армагеддон. Це просто не буде світла в місті, відповідно не буде тепла, бо насосів не буде, відповідно треба буде, щоб не розморозити систему, бо інакше її тоді не відновиш, розумієте? Витрати будуть катастрофічно великі. Я не кажу вже про воду, я не кажу вже про каналізацію, які повністю залежать від системи тепло, це електропостачання, і ніякими генераторами замінити це неможливо. Ось цей сценарій, на превеликий жаль, розглядається як один з можливих. Дай Боже, щоб наше ПВО захистили в
Києві ТЕЦ-5, ТЕЦ-6, Трипільську станцію, це ключова генерація електро. Дай Боже, щоб в інших містах захистили наші системи ПВО, і дійсно, щоб така катастрофа не насунулася, але в цих умовах має бути готовий міські влади для того, щоб швидко комунальники могли реагувати. Часу буде не так багато. Я не знаю, як вам сказати, це Армагеддон чи не Армагеддон. Це один з найгірших сценаріїв, який будемо робити все, щоб цього не допустити, але, на жаль, він ймовірний. І тому, дійсно, коли закликають якось в цій ситуації мати хоча б сценарій Б, це не є якась залякування, розумієте? Це просто спокійно. Так само, якби нам з вами спокійно хтось казав 10, 11, 12 місяців тому, що, шановні українці, я не можу гарантувати, що не буде війни. Я не хочу вам про шашлики розповідати, я не хочу нічого, але гарантувати, що не буде війни, я вам не можу. Тому, якщо ви можете, підготуйтесь про всяк випадок, то можливо, і може там ймовірність не дуже велика, але підготуйтесь там. Як підготуватися? Це вже окрема розмова. Кожний має клепку в голові, в кожного є свій склад родини, свої діти, свої фінансові ресурси. Кожний би в якийсь спосіб може б там підготувався, і не було б такого панічної евакуації перших двох днів, яку ми спостерігали в перші дні війни. Не беруся. Це важко. Оці масові процеси, масовий такий психоз, масове спілкування, комунікація. Але на сьогодні, кажу, треба розглядати всі сценарії. Є, на жаль, ймовірними сценарії дуже важкі, як в містах великих, так і в містах обласних, так і районного значення, так і в населених пунктах сільського типу, де просто наші славетні традиційні дрова, щіпа, тріска, там, де вугілля, може, є, вони можуть врятувати дуже багато українців. Будемо на це сподіватися, на свою кльопку, на нашого Янгола, у кожного він є свій, на Господа Бога, і на збройні, на енергетиків обов'язково, і на Збройні Сили України. Слава Україні! Вірю в ЗСУ! З вами був Олексій Кучеренко. До побачення! Я приїхав додому.